Нехай буде здорова вся наша громада, дозвольте пісню заспівати. Нарада стала, як на небі хмара, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. У ролі вертепника та ще 25 персонажів – киянин Володимир Завальнюк. Для нього вертеп – це справа життя. Варіант цієї вистави був переписаний з журналу «Київська старіна», але вийшло не все. Це я пам'ятаю, знаєте, в 86-му році я прочитав і не взяв у виставу. Воно мені не ліпилось, тому що має бути стрімкість, має бути динаміка. А там циганча каже: «Тату, казали мати вечеряти». Тато питає: «Що їй їсти?» «Нічого. Ну то ви самі повечеряєте, я тут постою». Володимир Завальнюк відомий у Дніпрі. Актор навчався у театральному коледжі, каже Тетяна Тушич. Жінка колись ділила з ним аудиторію. Сьогодні ж вражена його грою. Настільки майстерно цей актор Володя Володимир Завальнюк виконує. Це таке вище майстерність лялькаря. І взагалі вже такий дуже мудрий, дуже професіональний, професійна людина на театрі. І тому, звичайно, що кожному треба дивитися нашим дніпрянам. Пані Наталя вперше побачила вертеп. На виставу її запросив чоловік. І це дуже актуальна тема для нас і зараз, і кожен день. І дуже велика подяка, що ця вистава у нас в Дніпрі відбувається, що такі ляльки до нас приїхали чудові, і такий актор це нам все показував. Сучасна вистава. Навіть, що, як каже автор 18 століття, але вона дуже сучасна. І сучасна вона і своїм сюжетом, і, звичайно, тут актор дуже багато зробив для того, щоб осучаснити її. Вистава «Злочин царя Ірода. Переможець» стала лауреат міжнародних фестивалів Цюриху, Берліні, Будапешті, Вільнюсі та інших містах Європи. Дніпряни її можуть переглянути до 10 січня. Яна Степаненко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».